отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Потенційний 200 в російському міністерстві нападу. Під час нещодавнього рейду ГУР на територію Білгородської області був поранений один із ворожих військових високопосадовців. Спочатку цю інформацію повідомив керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. Більше деталей пізніше оприлюднив представник ГУР. У нас відкрита війна і нема чому тут дивуватися. Той, хто несе війну іншим, рано чи пізно отримує її у себе. Що, в принципі, зрештою відбувається. Що такого цікавого, можу сказати, що, не розкриваючи подробиць, один з дуже важко поранених був досить знаковою особою. Одразу ж запросили гелікоптер для його евакуації прямо на Москву. Розвідка триває, і для того, щоб остаточно назвати прізвище, ми зараз маємо ще пересвідчитись, але так, є факт. Один з керівників Міністерства оборони так званої Російської Федерації з перевіркою був на цьому об'єкті і потім був в важкому стані евакуйований на гелікоптері. Зрозуміло, що гелікоптером аби кого расисти не забирають. В цьому є багато підтверджень і перехоплення з місця подій з боку орків і інші обставини, які на це вказують. Так, це факт, про які можна говорити. Це один з ефектів, не головний, але один з наслідків цієї операції. Але маємо ще один наслідок тривалої війни. І це поява поплічників у країни-агресорки. Поки Німеччина вагається про передачу крилатих Таурус, а США мовчить про передачу далекобійної балістики, Росія вже обстрілює наші міста північнокорейськими ракетами. Услід за заявами з Вашингтону, докази оприлюднили у прокуратурі Харківської області. Кажуть, що одна з ракет, якими окупанти цілили по місту під час атаки 2 січня, швидше за все є подарунком від Кім Чен Іна. Модель ракети поки що не називають. Ця ракета, вона схожа на одну з північно-корейських ракет. Ті фото, які на парадах були виставлені, в північно-корейських парадах, за соплами, за задньою частиною цієї ракети, вона дуже схожа. І дійсно, ця ракета північно-корейська, вона виготовлялась на базі «Іскандеру», тому дуже велика схожість. Саме тому ми схиляємося до версії, що, можливо, це є ракета, яку саме надала Північна Корея. Тому що методика виготовлення є не дуже сучасною, зокрема, і обхід РЕБ, і певні технології по соплам, і певні технології в двигуні. Тобто є відхилення від стандартних тих ракет «Іскандер», які ми вже бачили під час ударів по місту Харків. Вірогідніше за все, це є ракета, яку або надала Північна Корея, або ж ця ракета створена нещодавно закресленнями росіян та технологіями росіян, які вони надали, можливо, іншій країні, в тому числі, можливо, Північній Кореї. Чи чекати можливий великий наступ на Харківщині, який вирішили спрогнозувати британські ЗМІ? В ГУР наголошують, що мають всю потрібну розвідувальну інформацію, а сили оборони готові до будь-якого розвитку подій. Тож причин панікувати немає. Який контингент тримає ворог на цьому напрямку? Це «П'ятому каналу» деталізують військові аналітики. На тому напрямку, Куп'янсько-Лиманського напрямку, зосереджена велика кількість російських військ. Це щонайменше 130 тисяч живої сили, 1000 танків, це третина всіх танків, що є на російсько-української війни, ще біля 1000 броньованих машин, це десь до 1000 ствольної артилерії, це чверть всієї артилерії, що є у Російській Федерації на війні, це десь більше 300 реактивних систем залпового вогню. Є розпорядження чи там наказ Путіна, що треба зробити до 15 березня, коли будуть відбуватися так звані, як ми кажемо, вибори. Це їм потрібно російським військам повністю захопити Авдіївку і вийти на Куп'янську з Лови. Тобто, ну, і форсувати, чи вийти хоча б на річку Оскіл. Такі в них плани, це навіть не приховувалося, це було в відкритих доступах, відкрита інформація. Чи далі вони будуть рухатись на Харків, чи ні. Ну, тим групуванням цілком можливо, але це не означає, що ми не будемо давати їм відсіч. І відсіч та неминуча відплата чекає росіян у кожному куточку, в кожному непримітному бліндажу. Як FPV 72-ї бригади чорних запорожців філігранно розбирає на запчастини вороже укріплення, показав блогер та волонтер Сергій Стерненко.
Олексій Пасак, п'ятий канал. 11 загиблих, серед них 5 дітей, ще 8 людей поранені. Оновлені дані щодо наслідків російського удару по Покровському району на Донеччині оприлюднили в обласній військовій адміністрації. Росіяни вдарили ракетами С-300. Основний удар припав на Покровськ і Рівне Марноградської громади. На обстріл Покровська відреагував Володимир Зеленський. Запевнив, жоден вчинок російського агресора не залишиться без покарання. Залучені необхідні рятувальні сили, техніка ДСНС України розбирають завали. Станом на цей час відомо про загибель більш ніж 10 людей, серед них діти. На жаль, мої співчуття усім, хто втратив рідних і близьких. Удар росіян був просто по звичайній житловій забудові, по приватних будинках. Усім пораненим надається необхідна допомога. І Росія повинна відчувати завжди. Відчувати, що жоден із таких ударів без наслідків для держави-терориста не минеться. Ми маємо це забезпечити нашою силою, власними оборонними та політичними спроможностями. Майже 30 боєзіткнень протягом доби відбулося на фронті. Найбільше атак сили оборони відбили на лівобережжі Херсонщини. За даними Генштабу, там противник намагався вибити українське військо із зайнятих позицій. Безуспішно росіяни штурмували також на Куп'янському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському напрямках. Двічі атакували загарбники на Запоріжжі. Українська авіація вдарила по 19 районах зосередження ворога, а ракетні війська уразили пункт управління, склад боєприпасів, а також 3 установки ворога. Ми готові працювати і в дощ, і у сніг, кажуть у 45-й окремій артилерійській бригаді Збройних сил України. Що менше на нашій землі ворогів, то ближча наша перемога. Військові показали, як обслуга американської гаубиці М777 нищить москолоту за будь-яких умов. Відео оприлюднив головнокомандувач ЗСУ. Ось, ставить зразу на шахту. Не були, що ми не знаємо, куди їхати. До бою! Поїхали. Установка, ходимо вогонь. Осколково-фугасний, 795-й. Приціл, 339. 339, є. Кутомір, 34-43. 34-43. Заряд 231 А1. 2 ліма. По готовності один снаряд в вогонь. Постріл! Ствол чистий, крат нормальний. Ну. Особовий склад в укриття. Витрата 4. Крим під прицілом ЗСУ. Новий день і нова атака на тимчасово окупований півострів. У повітряних силах уже підтвердили ураження військового об'єкта у Криму. А якого саме та що там розміщувалося, знає журналіст «П'ятого» Юрій Пугач. Далі його матеріал. Не встигли окупанти у Криму оговтатися після ракетної атаки ЗСУ по командному пункту поблизу Севастополя, як історія, вочевидь, повторилася. Ранок наступного дня був для армії РФ в Криму нелегшим. Щонайменше 10 вибухів нарахували поблизу Євпаторії. Прилітало цього разу по військовому аеродрому Саки у Новофедорівці. Інформацію підтвердив командувач повітряних сил ЗСУ та патролив окупантів. Аеродром Саки. В
все цілі збіти. На жаль, наші повітряні сили залишилися ще без одного пункту управління в Криму. У черговий раз дякую нашим льотчикам за чудову роботу. На аеродромі Саки базується 43-й винищувальний авіаційний полк військово-повітряних сил РФ, що підтримує російські війська на півдні України. На його озброєнні бомбардувальники Су-24 і винищувачі Су-30. Принаймні, точно були до цього дня. Скажу коротко, чортів у пекло. Будь-яке враження центрів, що приймають рішення, будь-яке враження логістичних тилових баз противника, воно є крайні ефективним і необхідним для нас. Чим більше ми вражаємо пунктів, де приймаються рішення по впливу і окупації нашої держави, чим більше ми вражаємо саме тилових сполучень, тим менш обезкровлена і некерована стає передня лінія. А чим менш обезкровлена передня лінія, тим більше у нас можливості як утримувати позиції під навалою ворога, так і відповідно проводити ударно-штурмові дії з цілею вибиття противника та деокупації наших територій. Крім того, такі удари по командних пунктах та штабах окупантів добряче впливають на психологічно-емоційний стан ворожого війська. Нині їм доводиться у паніці перегруповуватися. І за радіоперехопленнями, і за загальним настроєм і розвитком бойових подій бачимо таку дуже метушливу заміну підрозділів, дуже суттєві розбради в складі серед особового складу, і бачимо, що зараз виникла потреба у ворога посилювати цей напрямок. А от за тим, як ворог посилює цей напрямок, як перегруповує війська та куди підвозить техніку, боєприпаси та особовий склад, пильно стежать українські очі. Інформаторів ЗСУ і тих, хто чекає на повернення українських сил до Криму, там ще донині дуже багато. Я зустрічав офіційні цифри від російської влади про те, що за перших півтора роки війни було відкрито 500 адмінпроваджень проти людей, які публічно, наголошую, публічно виступали проти російської армії, проти російських збройних сил. Їх навіть називали така категорія «ждуни», які чекають українську владу і українську армію. Насправді для Криму таких 500 проваджень, приблизно за 500 днів, тобто уявіть, кожен день відкривається провадження. Кожен день виписують штраф. Цими людьми займається Федеральна служба безпеки. Це достатньо серйозно. Цих людей змушують записувати принизливі для них відео із вибаченнями, тобто працює репресивний апарат. Це означає, що в Криму от достатньо серйозні, виразні проукраїнські настрої. Для розвідки на кримському напрямку нині приступив і літак НАТО. За даними порталу відстеження авіаперельотів FlyRadar, у повітряному просторі біля узбережжя Румунії веде розвідку американський літак Boeing P-8A Poseidon. Він призначений для виявлення та знищення підводних човнів супротивника в районах патрулювання, розвідки, участі у протикорабельних та рятувальних операціях. А отже, наші сили оборони, маючи інформацію від стратегічних партнерів та дані від місцевих, нині палитимуть окупантів у Криму ще потужніше. Юрій Пугач, 5-й канал.